Дякуємо духовому оркестру «Беркут» під керівництвом Скавінського за їхній виступ. Слава Україні, дорогі земляки! Героям слава! Дитячий хор при парафії Святого Миколая під керівництвом Ірини Дичій. Ми всі діти українські, український наш рід. Дбаймо, щоб про нас дітей добра слава йшла у світ. Дбаймо, щоб той скарб любові, що нам Бог в серця вселив, рідну землю, рідний нарід прикрасив і збагатив. Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе. Рідна віра, рідна мова і рідний край наш над усе. Щоб про це ми не забули ні на хвилю, ні на мить. Хай Господь святий із неба нас малих благословить. Повторе молитву щиру й негорду, як твоє в країну правдиве ім'я. Повторе молитву рідного народу, щоб її почули небо і земля. Thank you.
прийми той дар, причистий і назву.